складно казати, тому що великий шлях у нас зараз. Ольга Харлан отримує нагороду від Національного олімпійського комітету України. Фехтувальницю вже в рекордний 13-й раз визнано найкращою спортсменкою місяця. Мені здається, це якийсь з нас з Вірняєвим. В нього теж 13? Ні, 12. У нього 12. Але Олег повернувся, і ми сподіваємося, що почнеться боротьба. Як я завжди кажу, я бажаю Олегу, звісно, зрівнятися зі мною. Минулого місяця на чемпіонаті світу українка перемогла на помості російську шаблістку, що виступала під нейтральним прапором. І одразу ж укотре нагадала, що представникам країни-агресора не місце на міжнародних змаганнях. Такий жест спричинив скандал, та відмова потиснути руку спортсменці з Росії була принциповою, наголошує Ольга. Дуже важко виходити. І коли тобі ще міжнародні федерації вставляють палки в колеса, чи допускають, чи, не знаю, під нейтральними прапорами і так далі спортсменів країни-агресора, ну, це дуже важко. Ми всі боремося, і я дуже пишаюся кожним українцям, кожним спортсменам, які представляють нашу країну. Нас не можна змусити до миру ніякими рукостисканнями. Попри скандал, нашу спортсменку кваліфікували на Олімпійські ігри у Парижі. Ольга в той день перемогла всіх і показала, що ми реально боролися і будемо боротися за незалежність України, за нашу перемогу. І я хочу ще раз зазначити, що це було приклад того, як ми чесно себе поводимо на доріжках. Серед тих, хто хоче представляти Україну на найвищому рівні – Олександр Желтяков. Прильоти просто ужасні. 150 метрів від мого дому приліт був. Хлопець розповідає, в яких умовах нині доводиться жити і тренуватися у Дніпрі. Та попри всі наслідки російської агресії, пловець нещодавно виборов медалі на чемпіонаті Європи серед юніорів. Його в липні визнано найкращим юним спортсменом України. Коли я дізнався, що мене назначили як кращого юного спортсмена Олімпійський комітет, я зателефонував своїй мамі. Розповів про це, та ми обидва з мамою на пару сплакнули, тому що це дуже крута нагорода, як на мене, та я не очікував такого. Приєднатися до дорослої збірної на Олімпійських іграх Олександр матиме шанс наступного року. Ці змагання є головними для українських спортсменів. І не допустити до участі в них білорусів і росіян, навіть під нейтральним прапором. Робота, яку нині ведуть у Національному олімпійському комітеті. На сьогоднішній день їх немає там, їх не запросили, тому ми не знаємо, будуть вони чи ні. Але ми знаємо, що вони створюють альтернативні змагання Олімпійських ігр в своїй країні в 25-му році. Я думаю, що якщо вони це роблять, вони самі не впевнені, то що вони будуть приймати участь. Тим часом наші спортсмени продовжують готуватися до Олімпіади, попри всі труднощі та небезпеку. Анатолій Журавльов, Володимир Єдов, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».